Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Дуже цікава інформація приходить від моїх знайомих у спецслужбах, пише журналіст Сергій Висоцький. Після отримання Україною точної зброї і її використання на тимчасово окупованих територіях Донецької і Луганської областей розпочалась зрада. ФСБ та ГРУ веде активний пошук агентів та зрадників, які співпрацюють з українською владою. Істерика досягла такої інтенсивності, що фактично там почалася внутрішня війна. Одні силові органи колаборантів не довіряють іншим, а всім місцевим не довіряють російські куратори та військові. Це має під собою ґрунт. Як мені повідомляють, по каналах спецслужб до України приходять численні запити від місцевих колаборантів, які готові за амністію та гарантії безпеки допомагати нашим збройним силам, виявити точки концентрації російських військ, штабів та складів. Інколи це контрольовані зливи, які продукують самі спецслужби Росії. Вони залюбки зливають нам дані про кадирівців та вагнерівців, адже ті нагло втручаються у всі бізнес-теми, піджимаючи під себе грошові потоки на окупованих територіях. Всі зливають усіх, і, здається, ніхто вже не вірить в те, що Росія втримається на окупованих територіях. Тому побажаємо удачі усім сторонам цих розборок. Нашим колаборантам, як тим, хто перебуває на найнижчих щаблях харчового ланцюга, треба ухвалювати для себе рішення. Умовний термін за координати для «Хаймарс» краще, ніж підвал кадирівців. Тим часом самопроголошений ватажок Чечні Рамзан Кадиров запанікував через західну зброю «Хаймарс». За останній тиждень радикально покращила купу російських окупантів разом із складами та командними пунктами і попросив Кремль розмістити базу ППО у горах Чечні. Кадиров запропонував розмістити системи ППО на місці танкової частини у Шалінському районі республіки. Про це він написав у Телеграм. Він підкреслив, що за нинішніх умов Росії потрібні нові стратегічні військові рішення, і на південних рубежах Росії, як ніколи, потрібні системи ППО. Кадиров зазначив, що від противника будь-якої миті можна очікувати будь-що, тому необхідні запобіжні тактичні заходи. Раніше повідомлялося, що небо Кримського півострова, Керченської протоки та регіонів Північного Кавказу посилять модернізованими комплексами ППО С-300ПМ. До зустрічі, глядачі! Ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!